3 квітня суд офіційно зупинив будівництво багатоповерхівки на 13-й станції фонтану, яку зводить компанія «Інтергалбуд». Відповідно до ухвали, будь-яке проведення підготовчих чи будівельних робіт тут повністю заборонено. Однак самих будівельників це не бентежить. Спеціальні борові установки забивають палі. Спецтехніка привозить будматеріали. Активісти кажуть, на початку робіт було порушено законодавство. В компанії керувалися умовами та обмеженнями, які нібито видала міська рада. При этом Одесский горсовет никаких условий ограничений не выдавал, о чем у нас есть целая куча ответов на адвокатские запросы. Более того, лицо, которое подписало условия ограничения, Голованов, он в этот день не имел полномочий и был в командировке за границей. Соответственно, на лицо ряд нарушений. У нас есть целая куча, 3 уголовных дела по данным фактам. Коли ж на місце прибула патрульна поліція та активісти спробували поспілкуватися з кимось на будмайданчику, довелося чекати представника забудовника. Той запевнив, в ухвалі суду написано про зведення багатоповерхівки, а вони нічого такого тут не роблять, лише укріплюють схили. Ви рішення суду принесли, да, правильно, да? Я вам говорю, на що рішення суду? 9-этажного здання, хорошо, правильно? Давайте не будемо согласно з вами дискутувати. Розпишіться, будь ласка, що ви його отримали. Там земельний участок указаний. Ми просто зафіксуємо, що ви відмовляєтесь приостановити роботу і до цього розійдемося. По поводу чого? У нас не ведуться роботи по поводу свидетельства. Так ви просто напишете так от... По поводу чого? Ви це об'яснення? Ми це не робимо цих робіт. Але будмайданчик комплексу «Лямер» не єдиний, який працює в кількох метрах від моря. Поруч є ще один. Тут зводять житловий комплекс «Каліпсо» від компанії «Гефест». На ньому працюють десятки людей. Там люди працюють без масок, і вони працюють в рекреаційній зоні. Це вся територія парк «Юбілейний». В постановленні написано, що в парках запрещено знаходитися більше, ніж 2 чоловіка. Там їх, як ми бачимо, 10. Пыль летит людям в окна, люди нервничают. Давайте соблюдать карантин все вместе, а чтобы это не было двойных стандартов. Побачивши активистов у супроводі поліції, частина будівельників одразу ж одягнула маски. Самі представники забудовника надали листа, у якому зазначили, що це не громадське місце, отже під обмеження не потрапляє. Але вся територія схилів юридично є рекреаційною зоною з парком «Ювілейний». Ось тільки забудовники так не вважають. Для них це закрита територія, адже є паркан. Так, на весь парк повинно бути 2 чоловіка. Да, максимум. Це не я придумав. Це не парковая зона. Це парковая зона. Це закритий об'єкт. Це не закритий об'єкт. Це рекреаційна зона. Що не видите, що це закрите? В результаті, незважаючи на присутність поліції, жодного протоколу про правопорушення не склали. Правоохоронці заявили, що нічого зробити не можуть. Мовляв, будмайданчики – приватна територія. Тож активісти мають намір знову звертатися до суду. Анастасія Дементьєва, Ігор Коваль, Перший міський.